Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Президент Зеленський представив у Верховній Раді план перемоги України. Він заявив, якщо почати рухатися за цим планом зараз, то, можливо, вдасться закінчити війну не пізніше наступного року. І Росія повинна програти. Назавжди втратити контроль над Україною і втратити бажання такого контролю. Документ складається з 5 пунктів. 1 геополітичний, 2 оборонні, стратегічний та післявоєнний. До 3 із них є таємні додатки. Детальніше про план перемоги далі в сюжеті. Виступу Володимира Зеленського в Раді передує хвилина мовчання за загиблими захисниками та захисницями України. В залі, крім депутатів, голови міністерств, розвідки, СБУ, генерали Збройних сил України та дипломати. Кожен в світі бачить, що Росія не шукає чесного миру. Путін збожеволів і хоче тільки війни. І він сам, особисто він не зміниться. Він надто з минулого, надто вчорашній, він глухий до всіх інших. Перед самим представленням плану перемоги від президента звучать 2 важливі тези. Перша, яка стосується, власне, дотримання цього плану партнерами України. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року. Друга, про те, що до Кремля в російсько-українській війні долучилася КНДР. Наша розвідка фіксує не лише передачу зброї з Північної Кореї до Росії, але й передачу людей. План перемоги, що складається з 5 пунктів, Зеленський зачитує майже годину. Перший з-поміж них – геополітичний. Запрошення до НАТО зараз. Запрошення – це сильне рішення, яке не потребує нічого, окрім рішучості. І сьогодні запрошення символізує значно більше, ніж тільки НАТО. Для нас рішучість питання НАТО для України означає також неминучість євроінтеграції для України та безальтернативність демократії в Україні. Другий та третій пункти плану перемоги – оборонні. Обидва мають таємні додатки, доступ до яких є у керівництва країн-партнерів України. У цих пунктах йдеться про зміцнення української оборони проти агресора та його стримування. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний, неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії, та який максимально звузить варіативність дій Росії. У 4-му пункті йдеться про стратегічний економічний потенціал України. Цей план передбачає укласти з країнами-партнерками спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів. Тут також є таємний додаток. 5-й пункт – післявоєнний. І він, схоже, став несподіванкою для більшості присутніх у Верховній Раді. Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. І це люди, справжні люди, наші воїни, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу та гарантувати безпеку в Європі. Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами після війни. Після цього звернення президент мав закриту нараду з головами парламентських фракцій. Завтра план перемоги Володимир Зеленський представить перед членами Європейської ради. Сергій Єременко, програма «Вікна» для марафону «Єдині новини».